Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програму «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Науковці двох університетських кафедр у четвер, 24 жовтня, спільними зусиллями з обласною універсальною науковою бібліотекою і обласним художнім музеєм імені Никанора Онацького провели всеукраїнську науково-практичну конференцію «Сучасні музеї. Центри збереження і використання історико-культурної спадщини Сумщини». Доповідачі на пленарному засіданні конференції, організованої кафедрою всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики навчання історичних дисциплін і кафедрою спеціальної та інклюзивної освіти подивилися на музейну справу доволі широко. Аналізували соціально-філософський аспект освітньої діяльності музеїв. Дивилися на них як на центри соціокультурного розвитку дітей та молоді. Обговорювали музейну педагогіку в Україні і світі, а також загострили увагу на інклюзивному аспекті цієї справи. Перегорнули кілька сторінок мистецької спадщини в сучасних музеях і довершили темою культурного, читай, музейного туризму в Україні та світі і правовим аспектом цієї діяльності. Серед доповідачів – провідні науковці-історики з докторськими вченими ступенями і професорськими званнями, наукові співробітники музеїв Сумщини різної підпорядкованості, відомі краєзнавці, журналісти, музейні фонди – невичерпна скарбниця знань з історії рідного краю, знайомство з унікальними особистостями, які лишили яскравий слід у історії вітчизняної науки, мистецтва, педагогіки. Приклади? Будь ласка! Неповторний оперний бас з Лебедина Іван Стешенко, про якого розповідала Світлана Бражніченко, і якого сучасники небезпідставно називали українським Шаляпіним. А уродженець Росянця Юрій Самброс, який стояв біля витоків створення в Сумах вищих педагогічних курсів, які поклали початок історії Державного педагогічного університету імені Макаренка. Про цю легендарну і неординарну людину доповідала науковий співробітник Сумського обласного краєзнавчого музею Владислава Удовенко. Важливий аспект діяльності сучасних музеїв – це адаптація подібних закладів до потреб людей з обмеженими можливостями, причому у багатьох аспектах – від входу до нього і до ознайомлення з експонатами. І тих відвідувачів, які мають проблеми із зором, і тих, у кого проблеми зі слухом. На цьому зосередила увагу у своїй доповіді доктор педагогічних наук, професор кафедри спеціальної та інклюзивної освіти – завідувач науково-дослідної лабораторії проблем інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології педагогічного університету Юлія Бондаренко. Словом, музейна справа наче схід, тонка і вельми делікатна. А отже, збереження, примноження і раціональне використання історико-культурної спадщини Сумщини у наших музеях має стати справою краєзнавців, істориків, дослідників і представників обласної та міської влади, яких, на жаль, на цій конференції ані серед доповідачів, ані серед учасників не було. Завідувач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, доктор медичних наук, професор Ірина Калиниченко і доцент цієї кафедри, кандидат біологічних наук Ганна Латіна, взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції, учасників якої приймав Гомельський державний університет імені Франциска Скорини. Міжнародна науково-практична конференція «Проблеми фізичної культури населення, що мешкає в умовах несприятливих факторів навколишнього середовища» вже 13-та за ліком і присвячена 70-річному ювілею факультету фізичної культури Гомельського державного університету Республіки Білорусь. Півтори сотні учасників, з яких майже два десятки докторів наук і професорів, понад 30 кандидатів наук і доцентів, висококваліфіковані біологи, психологи, юристи, медичні працівники, керівники спортивних та освітніх закладів. У ході конференції широко висвітлювалися психолого-педагогічні, медико-біологічні, проблеми фізичної культури дошкільників, школярів, студентів та дорослого населення. Надзвичайну зацікавленість та жваву дискусію викликала доповідь професора Ірини Калиниченко «Порівняльна оцінка способів визначення функціонально-резервних можливостей організму дітей 6-18 років», оскільки за своєю науковою новизною та практичною реалізацією висвітлена нею проблема є вельми актуальною. На засіданні секції актуальних проблем сучасного спорту доцент Ганна Латіна виступила з доповіддю «Психофізіологічна оцінка
емоційної врівноваженості у спортсменів, яка теж була сприйнята вельми схвально і викликала чимало запитань у процесі обговорення. Поточний тиждень став доволі напруженим і водночас вельми продуктивним для членів спеціалізованої вченої ради, яку очолює професор Аліна Збруєва, і яка прийняла захист одразу трьох кандидатських дисертацій від здобувачів двох закладів вищої освіти України. Свої дисертаційні дослідження зі спеціальності 13-2002 «Теорія та методика музичного навчання» захищали представники Китайської Народної Республіки. Пань Сінюй з Південноукраїнського національного університету імені Костянтина Ушинського досліджував методику підготовки бакалаврів музичного мистецтва до формування аудіальної культури школярів засобами оркестрової музики. Хай Юйцень, вона представляє столичний національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, розповідала про формування умінь художньо-творчої самоорганізації майбутніх вчителів музичного мистецтва в процесі фахової підготовки. А ще одна представниця педуніверситету з Південної Пальміри, Лоу Яньхуа, фрагменти захисту якої ви і бачите, розкривала членам спеціалізованої вченої ради D55-053-01 різні аспекти формування вокально-орфоепічної культури іноземних магістрантів у процесі підготовки до фахової діяльності. Сумлінність студентів, а тим більше здобувачів з Піднебесної, просто вражає. Величезний обсяг опрацьованих інформаційних джерел, у тому числі іноземною мовою. Виконання геть усіх вимог до оформлення дисертаційних досліджень. Величезна за своїм обсягом робота з оволодіння як мовою захисту, зрозумілою для україномовних членів спеціалізованої вченої ради, так і безлічу специфічних термінів з вельми складної галузі – музичне навчання. Наголошу на тому, що усі три дослідження мультидисциплінарні, а це передбачає помітне розширення діапазону наукової підготовки. Тим не менш, усі дисертаційні роботи китайських здобувачів одержали схвальні відгуки як авторитетних фахівців з провідних профільних закладів вищої освіти України, які дали свої відгуки на дисертації, так і офіційних опонентів і членів спеціалізованої вченої ради. Тривале заглиблення у обрані теми наукових досліджень дало свої плоди. Усі троє здобувачів приймали щирі вітання членів спеціалізованої вченої ради, які зичили своїм китайським колегам міцного здоров'я, невичерпної творчої енергії і сподівалися на чергову зустріч за 2-3 роки, адже спеціалізована вчена рада під головуванням професора Аліни Збруєвої принципово і прискіпливо, але з радістю і вельми доброзичливо розгляне претензії новоспечених кандидатів педагогічних наук і на докторську вчену ступінь. Кінець жовтня 2019 року відзначився дуже цікавими подіями в житті нашого університету. А саме, діяльність спеціалізованої вченої ради, яка працює в нашому університеті вже четвертий рік, це докторська рада, розцвіла буквально тим, що ми проводимо цілий фестиваль україно-китайської музично-педагогічної науки. Власне, протягом 2 днів відбувається 3 захисти дисертаційних робот китайських аспірантів. Відбуваються тут у нас в Сумах, в нашому Сумському державному педагогічному університеті. І ми можемо констатувати, що нашій раді науковцям нашого університету довіряють, їх поважають в усій Україні і, в принципі, якщо і китайські аспіранти захищаються у нас, в усьому світі. Тобто тут в Сумах створена рада, в якій зосереджений світ української музично-педагогічної наукової еліти. Ми робимо свою справу надзвичайно принципово, кваліфіковано, і тому сподіваємось, що і далі будемо працювати в своїй раді, будемо вирощувати молодих науковців і для України, і для Китаю, і для світу в цілому. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про успіхи випускників і студентів Сумського педагогічного університету на спортивних аренах. Дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року зі спортивної ходьби на 20 кілометрів у індивідуальних і командних змаганнях
випускниця Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу, сумчанка Інна Кашина, цими днями виступала у китайському Суджоу на триденних міжнародних змаганнях скороходів International Walking Event Around Taihu. Першого дня на дистанції 20 кілометрів вона посіла п'яте місце з результатом 1 година 32 хвилини 15 секунд, а потім двічі посідала п'яті місця на дистанції 12 кілометрів з результатами відповідно 55-59 і 53-20. Тож сумою часу на подолання 44 кілометрів 3 години 21 хвилини 44 секунди Кашина у підсумковому протоколі International Walking Event Around Taihu посіла четверте місце. А перемогу святкувала бразилійка Еріка Роха де Сенна, яка виграла другий і третій етапи багатоденки. Її підсумковий результат – 3 години 19 хвилин рівно. Приємна інформація з Івано-Франківська, де відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів і міжнародні змагання скороходів у рамках розіграшу Кубка газети «Вечірній Івано-Франківськ», участь у яких взяли атлети з Ірландії, Греції, Туреччини, Португалії, Молдови, Білорусі, Угорщини, Латвії та Польщі. Випускниця Інституту фізичної культури педуніверситету Людмила Шелест виграла змагання на дистанції 50 кілометрів 4 години 58 хвилин 25 секунд. Набагато перевершили особисті рекорди у спортивній ходьбі на 20 кілометрів випускник Інституту фізкультури Сергій Світличний. Година 22.53 він вперше виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. І студент сумського інфізкульту Олег Свистун. Година 23.30, який став чемпіоном України серед молоді віком до 23 років. Переможцеві змагань на цій дистанції серед чоловіків Шахіну Шенонунджу з Туреччини Сергій Світличний програв лічені 3 секунди. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!